в Егейське море дуже якась бідна обстановка з крабами. От я плив і побачив якийсь, рухається камішек, зверху водорослі, наче якісь водорослини, не знаю щось. Я підійшов, потрогав рушниця і щось ворушиться. Взяв в руки, оце такий крабик. Не знаю, як він називається, звичайно, що тут нема нічого їсти, але цікаво, я такого не бачив. Він повністю такий зарос, наче, ну я не знаю, такий, як його зовсім не видно під водою. От подивись ближче. Це тільки два, є дві клішні малесенькі такі, що вони такі не покриті якимось мохом, а то все покрите мохом. Оце такий цікавий крабик. Зараз я його пущу, він може побіжить. Ну, давай, біжи. Біжи, я тебе пустив. А ну, отут. Під водою буде видно, як він... О, дивись, дивись. Видно? А ну, дай рушницю. Опа, де він там? Ти його бачиш? Це друге, зараз я вже їв по дорозі. Оце я назбирав на скелі під водою. Десь на горизонті води, десь на метрі під водою, не далі. На чистих камінцях. Якихось, які одностворчаті малюски, яких, я не знаю, як вони називаються. Але я почав одразу їх пробувати. Там же ж. Так, тримай в руку. Опс. А стій, закрой. От, і зараз ми будемо їх пробувати всі разом. Зараз віддай Дімі. Діма, йди сюди. На рушницю. Вітриться? А? Вітриться? Якісь, не знаю, одностворчаті малюски. Давай мені один. Я можу їх зараз набрати багато. Бо ми знали кошти. А ну давай. Один давай мені. Хочеш спробувати? Я вже їх там штук 6 їв. Ну тут лимончик був, я його куди щебанував. Дивіться, ближче камеру, Діма. А? От так от я беру. Отак. Вирізаю. Там. Ще малесенькі, бачиш? От. Це в воду. Оце. Дай попробуй. Куди ти схавав мене? Я ще висею. Їж ти, да? А тут нож. Ще раз дивись. Я скупнувся, бо мені. Вирізаю. Люся, іди дивись. Я пішла за ножом. Іди дивись. Та я поняла. Воно ножик лежить там. Так я ж говорю, що там. Оце достав всередині. Це створка залишається. Оце, оце печінка. Оце, оп. Оце залишається і це треба їсти. Багато видно. Виключай відео. Заведи ще, мама хай чистить. У мене не дуже виходить. Мені така уплювається. Ти камеру бачиш? Не обов'язково до кінця. Печінку виймай. Ну все вже їсти? Так. Да. Солененьке. Як це? Даже вкусніше. Чем тридакна. Смачніше тридакна, да.